Вітаю всіх, хто дивиться нас на телеканалі «Вітер». І так само я рада бачити, чути тих, хто дивиться нас завдяки інтернет-можливостям. Я нагадаю вам, що ви можете не тільки нас бачити і чути, а ще й ставити нам свої питання або висловлювати свої побажання. Команда «Вітру», команда CBN продовжує працювати для вас. І збираємо в своїй студії спікерів, які мають чим поділитися. Зазвичай це оперативна інформація, а головне – перевірена, достовірна, якій можна довіряти. І сьогодні я дуже вдячна за можливість спілкуватися панові Роману, доброго дня. Доброго дня. Пане Романе, знаю, що зараз графік напружений у вас роботи, так само, як і усіх представників силового блоку, але ваша присутність в нашій студії важлива і для глядачів в тому числі, тому що сьогодні ви стоїте у джерел першочергової інформації. Абсолютно розумію, що не всі речі сьогодні можна озвучувати, але тим не менш, про що можна, поговоримо. Як змінилася ваша робота з початком воєнного стану в Україні? Я маю на увазі, чи отримала поліція якісь додаткові повноваження або якісь додаткові задачі порівняно з тим, що ми мали в звичний час? Так, звичайно, поліція переведена на посилений варіант несення служби. Співробітники займаються роботою, пов'язаною не тільки з безпосередніми поліцейськими функціями, а також із тими напрямками, які стосуються безпеки, національної безпеки, безпеки, пов'язаної із вторгненням ворога. Співробітники знаходяться здебільшого у складі патрулів, як по місту Кропивницькому, так і по області. Ну, що, звичайно, відображається на стані правопорядку. Тобто на сьогоднішній день ми маємо значне зменшення злочинів. І, так, да, і ми маємо, скажімо так, в допомогу в нашій діяльності, в поліцейській діяльності, яка спрямована в тому числі, і, як я вже зазначив, на безпосередньому забезпеченню публічного порядку, також виявленню ознак протиправної діяльності ворога або тих осіб, що можуть працювати в його інтересах. Долучилась також громадськість, долучились пенсіонери до нашої роботи. Ну і, відповідно, маємо певні результати у вигляді перевірки підозрілих осіб, у вигляді документування протиправної діяльності, ну і наближення перемоги. Скажіть, будь ласка, чи потрібна вам ще допомога громадськості? От ви сказали, що вже пенсіонери, я правильно розумію, пенсіонери з правоохоронних органів, які мають певні знання, навички. Так, звичайно. Я читаю, що ДСНС просить людей, які мають можливість допомагати, включатися в роботу. От, крім того, пожежі додалися, ну якби є більше роботи. Вам ще потрібні добровольці? Добровольці, нам потрібна інформація будь-яка, яка, скажімо так, може містити ознаки протиправності з огляду на безпеку у зв'язку із воєнним станом. Тобто будь-яка інформація, яка стане відома нашим громадянам, за телефоном 102, який працює цілодобово, будемо перевіряти і відповідним чином реагувати на вказані звернення. Що стосується патрулювання, що стосується долучення, то є певні можливості, як потрапляння до територіальної оборони і, відповідно, долучення до служби і проведення відповідної роботи в рамках уже певної посади або куди буде людина спрямована за бажанням. Як реагують на прохання показати багажник, я не знаю, там відчинити вікно автівки? Люди, от що кажуть ваші хлопці, чи з розумінням до цього ставляться? Не виникає конфліктів? Абсолютно нормально. Тобто громадяни так, з розумінням відносяться, да, до вказаної ситуації. Сьогодні увесь силовий блок, як мені здається, має працювати в консолідації. В кожного своя специфіка задач, але тим не менше вони перетинаються. Наскільки тісно ви комуніціюєте з СБУ, з військовими, з тою ж теробороною? І хто є майданчиком для спілкування? Це обласна військова адміністрація, чи ви, ну, якби працюєте відокремленим блоком? Праця достатньо злагоджена. І що стосується взаємодії, вона належно знаходиться на належному рівні. Щодо інших складових, я думаю, результати ви можете оцінити, а коментувати щодо майданчиків і таке інше, ну, просто недоречно. Ну, головне, чи є комунікація? Абсолютна комунікація і абсолютні результати, що ми спостерігаємо як у зниженні рівня злочинності, так само і у запобіганні та виявленні деяких ознак, які несуть загрозу
на сьогоднішній день. Ви вже сказали, що будете вдячні за будь-яку інформацію. Сьогодні, як кожен президент колись був, сьогодні кожен може стати помічником правоохоронних органів. Скажіть, чи виявлення ДРГ це є вашим підпорядкуванням? Чи ви все-таки мусите потім інформацію цю передавати? Тобто, можливо, одразу варто про якісь підозрілі речі повідомляти в інші служби? Чи це все-таки і ваша компетенція в тому числі? За можливостями і за бажанням, які є у громадян. І ще раз наголошую, що будь-яка інформація, котра надходить до нас за телефоном 102 чи при візуальному контакті з співробітниками поліції, вона буде опрацьована і за потребою передана до інших служб, наприклад, до СБУ чи... Це як єдиний номер телефону, куди ти звертаєшся, а потім, наприклад, вирішують, чи надавати медичну допомогу, чи це два екіпажа, має бути і поліція, і швидка. За цим же принципом буде забезпечена адекватно. Можна бути спокійними, раз вам повідомили. Так. Про криміногенну ситуацію. Ви сказали, що стан справ став кращим. І мене, відверто кажучи, це дивує, тому що, ну, по-перше, ми маємо економічну нестабільну ситуацію. Зазвичай вона тісно пов'язана з тим, що з'являються люди, які шукають можливості десь собі щось смикнути. Тому здивовано. Приємно. Якщо можна, то детальніше скажіть. Да, поясню. По-перше, кількість патрулів і кількість правоохоронців і територіальна оборона і інші служби, які супроводжують роботу Збройних сил, їх стало більше набагато, ви зрозуміли. Да? От. А що стосується криміногенної обстановки, то більшість осіб, які, скажімо так, були схильні до вчинення протиправних діянь, вони також консолідувались і також здійснюють дії, спрямовані на забезпечення безпеки держави. Це є такий факт. Цікава тенденція. Да, патріотичні, як там, ну, злочинцями, мабуть, не назвеш. Я вам дійсно так кажу, що багато осіб згуртувалися, і всі розуміють, яка ситуація, і всі розуміють, що потрібно робити. Кожен вкладає свого боку певні дії для досягнення перемоги. Роман Сергійович, на Кіровоградщині побільшало людей в зв'язку з тим, що ми маємо тимчасово переміщених переселенців на своїй території. Я жодним чином не хочу нікого образити підозрою або що, але ми знаємо, що ворог підступний, і він може під виглядом людини, якій потрібна допомога, проникати на територію, вивідувати і так далі. Чи контактуєте ви з тими, хто переїздить сюди, чи обмежується ця історія тільки, скажімо, муніципальними якимись там штабами і так далі? У єдиному, скажімо, задумі ми співпрацюємо із органами місцевого самоврядування, із військовою адміністрацією, супроводжуємо їх перебування, в тому числі надаємо за можливості допомогу і поліцейську. Перевірка в здоровому сенсі цього слова і сприяння їх перебуванню в тих місцях, де вони можуть бути, ну і, відповідно, забезпечення охорони публічної безпеки. Робота з дітьми, зараз є такий напрям із дітками, які також прибули, для того, щоб їх якимсь чином розважити, ну, відповідно, показати, що ці люди, які знаходяться у нас, переселенці, вони для нас абсолютно близькі, і ми з розумінням відносимося до тієї ситуації, яка склалася. Тут також є взаємодія і також є, скажімо, одне розуміння цього питання. Тут же ж поглиблена перевірка, це і питання їхньої безпеки теж. Звичайно. Я думаю, що вони мають це розуміти. Так? Присутнє розуміння і присутня така, скажімо, взаємодія. Про комендантську годину. Часто бачу в групах, де там, журналістських групах чи інших, де громадяни обговорюють події, задають питання, коли комендантська година, і людина, наприклад, приїхала на залізничний вокзал чи автовокзал в час, коли вже почалась комендантська година, якими мають бути її дії? Чи може вона викликати таксі, чи працює ця служба зараз? Який алгоритм дій? Комендантська година – це обмеження пересування, яке пов'язане з виявленням певних протиправних ознак, які можуть виникати, та забезпечення порядку на території. Що стосується пересування? Якщо є необхідність, то військова адміністрація або мерія видає відповідні документи щодо пересування, вони вже здебільшого видані, і всі підприємства, які працюють, відповідно, вони їх отримали і пересуваються із відповідними перепустками. Що стосується вокзалу, швидкої допомоги, тривоги, то при зустрічі і при спілкуванні із поліцейськими чи із представниками військової служби правопорядку, якщо це швидка допомога, зрозуміло,
і перевіряються документи, з'ясовуються обставини. І навіть я впевнений, що працівники сприятимуть доставленню швидкому до лікарні, якщо вокзал є білети, так, або є підтвердження. Тобто тут кожний випадок, він індивідуальний. В нічний час дійсно пересування повинно бути обмеження для того, щоб унеможливити будь-які протиправні дії з боку ворога, ймовірні. Ну і відповідно забезпечити спокій. Тобто кожен випадок індивідуальний, і співробітники теж налаштовані на об'єктивне сприйняття і перевірку. Угу. Звичайно, якщо є випадки, коли пересування відбувається не зрозуміле або не можуть пояснити, то, як правило, ми таких осіб наближаємо до військкомата. У нічний час, в тому числі, вручається. Там безпечніше. Так, так, і розуміння відбувається набагато швидше. Роман Сергійович, я дякую вам за те, що ви сьогодні з нами поспілкувалися. Ви маєте можливість звернутися до наших глядачів, можливо, з якимись рекомендаціями, на що треба звертати увагу, там, до чого треба бути більш уважним сьогодні, те, чого раніше ми або не помічали, або воно не було важливим. Чи, можливо, ще раз назвете номери телефонів, які є активними, куди можна надіслати своє повідомлення в тій чи іншій формі, і ви будете реагувати? Ну, номер телефону, він 102 так і залишається, він, скажімо так, оператори наші зазначеного багатоканального телефону працюють і щодобово, цілодобово точніше. Ну, а що стосується виявлення ознак, які виходять за межі, скажімо так, загального розуміння порядку на території, то, звичайно, звертайтеся, кожне звернення, кожний телефонний дзвінок, він буде опрацьований, перевірений, ну і, відповідно, надана відповідь щодо того, що відбулося. Тобто сьогодні краще потурбувати вас зайвий раз? Як і завжди. Я вам дякую за розмову. Нашим глядачам я нагадаю, що ми в студії «Вітру» спілкуємося з людьми, які сьогодні ухвалюють якісь серйозні рішення, володіють інформацією з перших вуст, вона є оперативною. Тож дякуємо нашому гостю, а ми продовжуємо працювати.